Творцем моделі 4 правил ненасильницької комунікації є американський психолог Маршал Розенберг. Його тренінги, які розпочались у 1960-х роках, згодом переросли у заклад «Центр NVC» ненасильницької комунікації, що був створений у 1984 році і досі залишається надзвичайно важливим ресурсом. NVC – це мова, яка допомагає трансформувати оборону та агресію у співчуття та емпатію, покращуючи якість стосунків. 3 аспекти, на яких зосереджується ця концепція. Перше – самопереживання. Глибоке і співчутливе усвідомлення внутрішнього досвіду та почуттів. Друге – емпатія, співчуття. Здатність слухати іншу людину з розумінням та прийняттям. І третє – чесне самовираження. Здатність висловлюватися правдиво та заявляти про свої потреби, не звинувачуючи та не критикуючи інших. Отже, поговоримо про 4 основні кроки, що покращують стосунки з оточенням. Перше. У будь-якій ситуації спробуйте спостерігати об'єктивно, не оцінюючи, не звинувачуючи та не засуджуючи морально себе чи іншу людину. Використовуйте свої органи чуття – зір, слух, дотик, смак, запах – для спостереження. Спостереження без оцінки полягає у здатності помічати конкретні речі та дії навколо нас. Ми вчимося розрізняти судження і відчувати в конкретний момент та просто спостерігати за тим, що відбувається довкола. Щодня ми бачимо, відчуваємо, торкаємось, чуємо, нюхаємо. Відокремлюючи ці речі від власних інтерпретацій, думок та оцінок, ми зможемо глибше зрозуміти світ, що нас оточує. У книзі Розенберг наводить приклади суб'єктивних висловлювань та ділиться практикою для відокремлення спостережень від оцінок. Невідповідальність за власну оцінку. Замість «занадто емоційна» можна сказати, коли я бачу, як ти реагуєш, я починаю турбуватися за тебе. Категоричні припущення. Замість «якщо ти не почнеш займатися спортом, ти захворієш», можна сказати «я боюся, що якщо ти не звернеш увагу на своє здоров'я, то це може мати негативні наслідки». Невизначення адресата. Замість «моя колега завжди лізе, куди не треба» можна сказати «я гадаю, що у колеги з 12-го кабінету є свої причини так поводитись, але це створює конфлікти в колективі». Використання оцінок замість фактів. Важливо замінити «Ніна – жахлива спеціалістка» на «Ніна не здала вчасно жодного звіту». Використання прислівників та прикметників способами, які не означають оцінювання. Замість «цей чоловік страшний» сказати «цей чоловік мене не приваблює». Люди можуть не погоджуватися з суб'єктивними оцінками, але об'єктивні факти дають нам спільну точку для спілкування. Наступне. Сформулюйте, як спостереження породжує у вас почуття. Коли ми помічаємо речі навколо нас, неминуче відчуваємо різні емоції та фізичні відчуття в кожну конкретну мить. Замість того, щоб засуджувати, критикувати або звинувачувати себе чи іншу людину у своїй голові, визначте та висловіть, як спостереження спричиняє у вас почуття. Я відчуваю себе самотньою. Чи можеш підтримати мене? Я дратуюся кожного разу, коли в мене щось не виходить. Замість «Ви весь час мене дратуєте своїми зауваженнями». Пов'яжіться з вашими потребами. Усі люди мають потреби та цінності, які підтримують їхнє життя та допомагають відчувати свою цінність в разі задоволеності. Дуже важливо пам'ятати, що і ми, і наше оточення маємо такі потреби. Якщо ви відчуваєте щось і вам хочеться сильно відреагувати, зупиніться та подумайте про потребу, про яку це почуття сигналізує. Пов'язуючи свої спостереження та почуття з потребою, можна заявити про свою потребу або спробувати зрозуміти, що потрібно іншій людині. Ми можемо запитувати себе та уточнювати у інших, що саме є причиною такої поведінки. Чи є щось, чого вони в даний момент потребують. І 4-й крок.
висловлення чітких прохань. Коли ми вчимося говорити про конкретні дії, які можна здійснити в цей момент, то починаємо знаходити шляхи співпраці та забезпечувати задоволення потреб кожного. Проговоривши свої спостереження, почуття та потребу, варто чітко висловити, що вам потрібно від іншої людини. Мета полягає у спробі мотивувати людину з готовності та співчуття, а не через вимогу, виклик страху, відчуттів провини, сорому або зобов'язань. Із цих 4 компонентів Маршалл створив модель для збагачення життя, яка може бути надзвичайно ефективною для вирішення конфліктів із членами сім'ї, друзями, колегами та самим собою. Основний контур моделі такий. Коли я бачу, що, говоримо про факти, я відчуваю, озвучуємо свої почуття, тому що потреба в, висловлюємо потребу, є, не задовільняється. І що я можу зараз з цим зробити? Використовуйте цю практику та помічайте, як ви почуваєтеся, коли ваші потреби задовольняються чи не задовольняються. Зверніть увагу, коли ви дієте з емпатією та чесністю у стосунках із собою та іншими, то така комунікація зміцнює відчуття безпеки в цьому контакті та підвищує відчуття комфорту. Бережіть себе та тих, кого любите.